Добре, давайте продовжувати тоді тему. Продовжувати тему. Тема була спектральна функція, потім вона перейшла. Вон, я бачив, Андрій її назвав квазічастинки. Я дописав, що це ще власна енергія. Ну і сьогодні я просто планую розказати вам, що таке двовчастинкова спектральна функція. Ну і коротко на цьому, мабуть, зупинимось. Ну, але я повторю про власну енергію, так? Повторю про власну енергію. Ну, от я хочу спитати: от на цих таких, скажімо, дитячих діаграмах, які я вам показував, вам зрозуміло було, що таке власна енергія, що таке уявна частина власної енергії? Є якісь питання з цього приводу? Чи повторити? Скажімо так, питання зрозуміло не конкретне, так? Давайте так, конкретне питання. Ви мені зможете пояснити, чому уявна частина власної енергії при взаємодії, от електрон-електронній взаємодії, пропорційна квадрату частоти? Хто може це пояснити? Не можете? Ну, я минулого разу був відсутній, і я не передивлювався ще лекцію, тому тут повторювати чи не повторювати, я думаю, це хотів би, щоб це сказав хтось, хто тоді був. Ага. Андрія, здається, теж не було, да? Феша. Так. Тоді Владислава спитаємо. Владислава, ви ну, зрозуміли, чому от власна уявна частина власної енергії пропорційна квадрату частоти? Я пам'ятаю, ви щось пояснювали, але щось. Ну, добре, а взагалі, що таке уявна частина власної енергії? Ну, хто знає? Якщо мовчите, я вважаю, що ніхто не знає, так? Добре, трохи назад. Я тоді не буду повторювати, звісно, всю лекцію, що була минулого разу, але просто скажу, що минулого разу я вважаю, що я пояснив, звідки береться така форма. Така формула для спектральної функції через як уявної частини функції Гріна. І я намагався пояснити на пальцях, що таке функція Гріна, і що коли ви що це в принципі дуже просто, і там повторюючи вступ з книжки Матука, на прикладі там цієї гри пінбол, на прикладі розсіяння такого класичного розсіяння чи класичного пропагатору, це як кулька, положення кульки, як вона розсіюється, як вона еволюціонує. Ну, для системи пропагатор це як еволюціонує система. Так от я пояснював структуру, і що власне, що у нас, де тут трошки назад, може, так? Власне, рівняння Дайсона, оце рівняння Дайсона, так зване, яке пов'язує функцію Гріна частинки, це вона в мінус першій, це комплексна величина, з голою функцією Гріна. Гола функція Гріна, це от, якщо б не було взаємодії, то от еволюція системи описувалася б такою функцією. І додати, ну, в даному випадку відняти, це власна енергія. Власна енергія – це от власна енергія квазічастинок, яка визначається певним чином, це теж комплексна величина, яка має дійсну та уявну частини. І от якщо дійсну частину називають як збільшення маси, то уявна частина – це розсіяння, це ймовірність розсіяння квазічастинки. Ну і ця ймовірність, вона, зрозуміло, перенапропорційна часу життя квазічастинки. Але це саме уявна частина. І саме ця уявна частина, якщо ми оцю просту формулу таким чином розпишемо, так? І якщо оце полюси цієї функції, так, ну, якщо власної енергії немає, то коли це дорівнює нулю, то тут сингулярність, так, і це буде дельта-функція таким чином. Ну, верніше, це не дельта-функція, це комплексна функція, так. А якщо взяти уявну частину з цього, то це буде саме дельта-функція.
дельта-функцію можна визначити різними способами, ну, визначити можна різними способами, але задати можна як значить, певні криві, наприклад, Лоренцана чи Гауссана, у даному випадку це Лоренцана, ширина якої прямує до нуля. От якщо ви задаєте Лоренцану площа, під якою не залежить від її ширини, пускаєте цю ширину так до нуля, прямуєте, щоб вона прямувала до нуля, то ви отримуєте дельта функцію. Ця формула отримується, щоб взяти уявну частину сієї, у вас тут є власна енергія в такому вигляді, відповідно, треба домножити на, якщо тут буде мінус і сігма 2 штриха, то треба домножити на і на оцю штуку, плюс і сігма 2 штриха. В результаті у вас буде різниця квадратів, так, у знаменнику, а значить, оскільки і в квадраті буде мінус одиниця, то різниця перетворюється на суму квадратів. Таким чином, у даному випадку, оця формула, яка дає спектральну функцію, ту функцію, яку ми бачимо в експерименті, вона таким чином просто записується, і от сігма 2 штриха, вона тут виглядає, відіграє роль ширини Лоренцани, тому що вона описується добре Лоренцаною. Ну, Лоренцаною, гарною Лоренцаною, вона описувалася як функція, скажімо, енергії. Ну, бачите, що ця взагалі спектральна функція, вона є функцією енергії і імпульсу, так? І якщо ви уявляєте, що ми зафіксували імпульс і беремо функцію енергії, то Лоренцаною вона була б, якщо б сігма 2 штриха не залежала, якщо вона була константа, не залежала від оміга. Якщо вона починає залежати від оміга, то вона перекошує певним чином цю Лоренцану. Але от саме, якщо ви, наприклад, навпаки фіксуєте омігу, а змінюєте к, так, то от, якщо і вважаєте, що сигма 2 штриха не залежить від к, тому от у залежності по к це якраз буде непогана Лоренцана. Знову ж таки, якщо на ширині цієї Лоренцани можна знехтувати, можна вважати оцю залежність епсилон від к лінійною. Ну, якщо вона сильно не лінійна, то тоді вона теж буде перекошувати цю Лоренцану. Ну, а власне, нагадаю, що те, що ми бачимо в експерименті, це в експерименті, так? Електронна структура є як скелетом цього, так? От скелет визначає оце скелет, так, у цій функції. Але спектральна функція, вона домножається на фермі-функцію, так, і на матричні елементи. Ну, і власне, оце ми бачимо перетин цього розподілу, приклад перетину цього розподілу. Ну і вважаємо, що оця функція, спектральна функція, вона, власне, що ми її можемо, маємо до неї доступ через фотоемісію, що фотоемісія нам саме показує спектральну функцію. Бачите, вона нам показує тільки частину спектральної функції, яка нижче рівня Фермі. Для того, щоб вище рівня Фермі, треба там інші експерименти брати чи ще щось придумувати. Але нижче рівня Фермі – це з добрим, гарним наближенням спектральна функція, яка має таку структуру, описується такою формулою, структура виходить з формули. Ми розмовляли про, а я намагався пояснити, як же ж звідси зрозуміти сігма 2 штриха, сігма штрих. Ну, сігма 2 штриха – це просто, бачите, сігма 2 штриха, вона, ну, от, знову ж таки, тут вона стоїть в квадраті, тут вона не в квадраті, а просто в чисельнику, так, і така формула просто саме забезпечує те, що інтеграл під оцією кривою не буде залежати від сігма 2 штриха. Забезпечує, ну, у нас така формула вийшла, так, але загалом, якщо ви там просто хочете собі якось використати криву Лоренцану, причому таку Лоренцану, у якої не буде площа, під нею не буде залежати від ширини, то це от саме така формула, так. Якщо ви хочете зробити так, щоб у неї висота була весь час константа, не змінювалася, тут сігма 2 штриха має бути в квадраті, так? Ну, добре, це я так.
Так от, зрозуміло, що це ширина. Ширина – це оцей, наскільки воно розмазується, так? Її можна по енергії. Це була просто розмазка по енергії. Якщо ми от перетинаємо по К, якщо ми зафіксували певну енергію і дивимось залежність від К, це називається Momentum Distribution Curve, MDC, і її напів, ну, її ширина, ну, напівширина, вона буде сігма 2 штриха помножити на швидкість, на фермі швидкість, це нахилу цієї кривої, але голої кривої, гола фермі швидкість. Ну і тому, оскільки ви не знаєте голу фермі швидкість, тут я так, в принципі, це у цій роботі, так, у цій роботі я пояснював, як цю штуку можна таким чином звідси дістати. Але все одно дістати цю штуку повністю звідси неможливо, якщо ви не знаєте голу дисперсію, так оцю, так? Я просто так, ну я не сказав, що сігма-штрих це те, наскільки вона, значить, зміщується по відношенню до неї, ну а сігма-два штриха – це ширина, так? І оці функції, вони пов'язані з співвідношенням Крамерса-Кроніка. І оскільки вони пов'язані з співвідношенням Крамерса-Кроніка, які, ну, на жаль, які є принципово нелокальними, так? То в принципі, маючи ще ці співвідношення, можна витягти з експерименту обидві функції, навіть не знаючи голу дисперсію. Ну, але це задача погано визначена. Ну, це велика тема. Я минулого разу трохи про неї казав. Зараз зупинятися на цьому більше не буду, але все ж таки це я зробив короткий вступ, щоб ви зараз розуміли, про що мова трохи далі буде йти. Далі мова була про те, що як зрозуміти оцю власну енергію. Власну енергію, ну, я вважаю, що легше зрозуміти, починаючи саме з уявної частини, тому що для уявної частини можна ну, легко там розрахувати, чому ж вона буде дорівнювати, чи зрозуміти, як вона має залежати від частоти. Тому що це ймовірність розсіяння. Ймовірність розсіяння квазічастинки, от уявіть, що у вас є така квазічастинка. Це дірка, ну тут я малюю, можна сказати, густину електронних станів. Я забув, що у нас є дисперсія на хвилиночку, щоб для простоти, так? Вважаємо, що у нас є просто електрони, вони заповнюють оцей рівень Фермі, і електрони заповнюють все нижче рівня Фермі. Ну, тут можна малювати різні дірочки, тоді це буде фотодірка, але ми не будемо визначати, який у неї імпульс. Будемо вважати, що імпульс тут неважливо, так? Так от у нас є дірка при певній енергії, яка ймовірність, що ця дірка розсіється? Ну, перше, я б сказав, що вона може розсіятися тим, що електрон згори просто знизить свою енергію, впаде у цю дірку. Але просто так електрон впасти не може, для цього йому треба з кимось провзаємодіяти, і при цьому має виконуватися закон збереження енергії, ну і імпульсу, але от саме щоб не ускладнювати, я тут про імпульс забув, так, на хвилиночку. Так от, закон збереження енергії, відповідно, от може для цього, скажімо, оцей електрон має провзаємодіяти з цим електроном, так, і цей електрон, от така взаємодія, і відповідно таким чином вони, можна сказати, поміняються енергіями. Один зменшить енергію, другий збільшить рівно на однакову величину. Але для того, щоб вони туди перейшли, тут мають бути, по-перше, це у даному випадку мають бути електрони. Ну, тут зрозуміло, що над цією діркою, в принципі, будь-який електрон її може заповнити, допоки вони будуть електрони. Звідси вже електронів немає, тому фермі рівень – це межа електронів. Але цей електрон звідси, от скажімо, може провзаємодіяти не з будь-яким електроном, а тільки з електроном, так, який може вилетіти. Наприклад, от цим електроном, який нижче, він не може провзаємодіяти, тому що у цьому немає, це називається, фазового простору для вильоту. У цього немає простору для вильоту, тому він інертний. Цей електрон не може провзаємодіяти з цим, а відповідно, якщо от різниця така, то тільки починаючи з такої глибини під рівнем Фермі, так?
Інший механізм, ну, електронна взаємодія – це не тільки може бути електронна взаємодія, може бути і ще, наприклад, у системі є фонони. І оцю енергію, оцю різницю енергії може забрати фонон. Ви можете збудити таким чином систему, ну, збудити фонон у системі, народити фонон. Відповідно, електрон зменшує енергію, фонон полетів, відповідно, як народився фонон з такою енергією. Ну, і з таким імпульсом, різниця імпульсів теж, відповідно, тут працює. А тепер на таких на пальцях можна зрозуміти тоді залежність від енергії. Тому що от якщо ми візьмемо дірку менше по енергії, так, то перше, менше електронів, які над нею, так, пропорційно цій енергії. Так, кількість електронів буде, власне, пропорційна цій енергії, тому що енергія ця визначає глибину, на якій є дірка у відношенню до рівня Фермі. А помножити, ну, тому що ймовірність же ці множаться, на оцей простір кількість електронів, які можуть поглинути оце, відповідно. Ну, це буде такий подвійний інтеграл, я далі його зараз покажу. Ну, але на пальцях зрозуміло, що і цих електронів буде менше, і тому власне, буде от залежність квадратична. Від нуля, квадратична, яка прямує від нуля. Тут схожим чином, але тут ситуація з фононами ще кардинальніше, тому що уявімо, що ну, у нас, в принципі, є фононний спектр, ми не можемо збудити фонони будь-якої енергії, але от можна його для простоти наблизити так званою фононною модою. Уявімо, що у нас є тільки один фонон, можливість збудити фонон тільки з одною енергією. Це означає, що оскільки тільки одна енергія може бути, це означає, що електрони можуть заповнювати цю дірку тільки точно з цієї енергії. І от якщо дірка нижче, то знайдеться такий електрон такої енергії. Якщо дірка вище такого рівня енергії фононів, то от різниця буде тут, і тут немає електронів, відповідно, нічого не буде розсіяння. І тому ймовірність розсіяння. Ви мене ще чуєте? Так. То тут в мене щось пікає. І тому ймовірність розсіяння буде мати таку, сходинкову залежність. Поки дірка знаходиться над цією енергією, розсіяння взагалі не буде, і тільки воно почнеться, коли дірка пірне під цю енергію. Отут є ці картинки, да? Ага, є. Добре. Якось, щоб це написати чисельно, то те, що я сказав, так, працює закон збереження енергії. Відповідно, ми називаємо це оміга, відповідно, це оміга 1, оміга 2, і оця, що буде тут, це оміга 3, так, оміга 3. Відповідно, у вас оміга 1 плюс оміга 2 має дорівнювати оміга плюс оміга 3. Причому ймовірність, вона складається з ймовірності знайти електрон тут, помножити на ймовірність знайти електрон тут, помножити на ймовірність знайти, тут я неправильно написав, а тут має бути не електронна ймовірність, а діркова ймовірність, відповідно. Ймовірність, щоб, ну, густину станів дірок тут. Це ймовірність, можна сказати, густину станів. Тут треба виправити на дірку. Так, і тоді, сюди замість оміга-3 запишемо звідси оцей вираз з точки зору збереження енергії. І коли ми це підставимо в інтеграл, ну, у даному випадку я цю штуку спростив, тому що, оскільки тут рівень Фермі, то інтегрувати нам треба, в один раз, ну, це другий раз, від оміга до нуля, так, а тут треба інтегрувати від оміга мінус оміга-1 до, знову ж таки, до нуля, так. І інтегрувати нам треба густину електронних станів. Густину електронних станів ми можемо прийняти за одиницю в даному випадку. І якщо ми поставимо одиницю, то ми отримаємо оміга в квадраті залежність. Така проста залежність. Тепер що стосовно фононів? Стосовно фононів, тут у нас... дельта-функцію можна представити як фононний спектр, можна представити дельта-функцію, так?
І у нас є таким чином певна густина електронних станів помножити на згортку з цією дельта-функцією. Так? Ну і у нас буде така густина електронних станів сунута, значить, ну, помножена, сунута і помножена на отакий от функція Хівісайда, так, step function, сходинка, сходинкова функція. Так? Я виписав ці формули в такому вигляді для того, щоб показати, що, бачите, у нас таким чином власна енергія, це от є певний інтеграл, і тут вони певним чином схожі. Це є інтеграл густини електронних станів з якоюсь функцією, згорнутий з якоюсь функцією. Ну от тут він згорнутий з дельта-функцією, а тут він згорнутий от з такою функцією, оця функція, бачите, яка визначається цим інтегралом, але це теж згортка, бачите, омега мінус омега 1, ну і тут омега мінус омега 1. Ця згортка у загальному вигляді, а де я? Ага, ну добре, запам'ятали це про згортку, так? Цей слайд я сюди додав просто для того, що, ну, в даному випадку так, якщо ви минулого разу не пам'ятаєте, що було минулого разу, то, ну, добре, я зараз, значить, запам'ятали про згортку, зараз я про це повернуся, тому що у даному вигляді я хотів все ж таки, даним слайдом я хотів сказати про ці залежності, про залежність, що нам дає залежність від омега квадрат і така от сходинкова функція. Тому що ці залежності означають, що у нас є добре визначені квазічастинки. І взагалі оця мова добре визначені, погано визначені квазічастинки, вона пішла від теоретиків, від Ландау. Ну і вважається, що Ландау таким чином, ввівши свою модель Фермі-Рідини Ландау, так називається Фермі-Рідина Ландау, він таким чином врятував теоретиків на певний час, тому що, в принципі, ті вже моделі, там теорії, які були створені на основі електронів, що не взаємодіють, здавалося, що вони не мають ніяк використовуватися для системи, у якій взаємодія таки є, а у всіх реальних системах якась там взаємодія є, більше чи менше, між електронами і фононами. Виходить, що це вже система дуже переплутана стає. Так от, виявляється, що, ну, от для цієї системи, для опису цієї системи, власне, були придумано метод функції Гріна і фейманівські діаграми, як, власне, були застосовані в результаті, ну, вони початково не для фізики твердого тіла були придумані, як ви знаєте, Фейманом, а для фізики елементарних частинок і для квантової електродинаміки, але вони, виявилося, добре застосовуються так само і для фізики твердого тіла. Але оця концепція, коли все ж таки концепція квазічастинок і концепція Фермі-Рідини Ландау, вона полягає у наступному, що якщо у вас власна енергія прямує до нуля при зменшенні енергії, то у вас є добре визначені квазічастинки, а мається на увазі, що у вас час життя квазічастинок, він прямує до нуля, до безкінечності на рівні Фермі, відповідно, розсіяння прямує до нуля. І таким чином у вас виходять добре визначені квазічастинки. Ну, взагалі, не зовсім так, як я сказав, більш правильно це прямувати до нуля має відношення сігма-2 штриха від оміга до оміга. Так? Мається на увазі, що сігма-2 штриха розсіяння має швидше зменшуватися, ніж енергія. Як бачите, оміга квадрат прекрасно для цього підходить, і сходинка ще краще підходить. І що це означає? Це означає також, це можна показати співвідношення Крамерса-Кроніга, що у вас сигма-штрих біля нуля, вона
просто буде пропорційна оміга, оця добавка, так? Сігма штрих, як ви пам'ятаєте, зараз я швиденько повернуся на цю формулу, ну на цю, наприклад, на цю, да? Сігма штрих, вона сюди входить, вона як змінює дисперсію, так? Була така дисперсія, вона біля К-фермі, вона лінійна, так, вона лінійно змінюється з енергія, лінійно змінюється з імпульсом. Це просто перетин, будь-яка функція буде, будете мати лінійну функцію, ну майже будь-яка, якщо тут у вас парабола якраз своїм вершечком підходить до рівня фермі, то тут лінійний член буде дорівнювати нулю. Ну а так, як будь-який перетин, значить в малому околі дасть вам лінійну залежність, а оця функція вона додає сюди. Додає чи віднімає в залежності від знаку. Оце відношення називається лямбда. І якщо власна енергія походить саме із взаємодії електронів і фононів, то лямбда це показує коефіцієнт взаємодії електронів і фононів, силу взаємодії електронів і фононів, чи силу взаємодії от чимось іще там, ну, так, відкладемо це до наступного слайду про силу взаємодії, але, скажімо, з фононами це от силу взаємодії електронів і фононів. Наче я на цьому зупиняюся, це, ну, от, коли ми розмовляли про густину електронних станів, то густина електронних станів, я казав, що треба от спектральну функцію проінтегрувати по імпульсам, і у вас є залежність відповідно густини електронних станів по енергії, так? Від енергії залежність. Говорили, як це виглядає. А питання в тому, якщо проінтегрувати по енергії, то дивимось, що відбувається по імпульсу. І якщо система не взаємодіє, то пам'ятаєте, ну не пам'ятаю, що розподіл станів він еквідистантний по імпульсу. Це просто граничні умови кристалу так спрацювали, так можна так сказати. І це означає, що у вас виходить, що якщо ми проінтегрували по енергії, так. Від нуля до нескінченності оцю спектральну функцію, то виходить, що у нас буде така сходинка, коли у вас власне К-фермі, так, ну якщо у вас одновимірна, то у вас буде одиничка, потім різко нуль, коли значить перетинає К-фермі. Але якщо є взаємодія, то от Ландау показав, ну то ця функція розмивається, не зрозуміло, що буде, але він показав, що таки за цієї умови, так, тут на цьому розподілі він буде не такий, а тут буде різкий такий, менший тільки, сходинка буде менша, але буде все ж таки різка сходинка, і оцю штуку назвали квазічастинками, так. А от оцей внесок, який розмивається, назвали когерентним внеском. Розділили функцію Гріна на когерентний і некогерентний, некогерентну частину. І таким чином, от це називається N of K. І якщо теоретики вам показують таке N of K, щоб ви розуміли, що це таке, що теоретики очікують, що якщо у вас добре визначені частинки, то у вас тут є така різка сходинка, і тоді, але нащо це? А це для того, що от для цих квазічастинок, які дають таку сходинку, можна застосовувати усі ті формули, які були отримані без взаємодії. Просто треба ренормувати, сказати, що у нас квазічастинок менше, чи у них маса інша, у них інша маса, але не дивлячись на це, оцей коефіцієнт входить тоді у багато теорій. А цей коефіцієнт от Z, ну це, до речі, я спочатку взяв картинку з якоїсь статті, мабуть, цієї, так, чи просто в інтернеті спитав з N of K. І очевидно, бачите, ну якось просто руками хтось намалював. Оце я намалював правильно, як вона виглядає по формулі синім, так. Оцей Z, оця сходинка, висота сходинка, це буде одиниця поділити на одиницю плюс лямбда. Відповідно, якщо лямбда дорівнює нулю, то це одиниця.
А якщо лямбда прямує до нескінченності, то це зменшується. Ну, але, скажімо, якщо говорити про електрон-фононну взаємодію, то ті ж теоретики показали, що лямбда дуже великою не може бути. І, наприклад, коли ми отримували лямбда для купратів там 2, а для, то вони вже казали, що це ж неможливо, ця фононна система буде нестабільною тоді. А для провідників на основі заліза там 3 і вище, то це ж було дуже дивно. Добре, це був такий пасаж, просто щоб розказати, що таке NFK, і сказати, що, власне, з точки зору експерименту, це особливо таке, ну, та розділення сенсу немає, і навряд чи я навіть можу запропонувати метод, як можна зрозуміти, що тут як. Мається на увазі, єдиний метод – це просто мати якусь залежність і зафітувати цю залежність, яку ви маєте, зафітувати експеримент до цієї залежності. І в залежності, от як я показував на минулій лекції, також експериментальні дані, що таки власна енергія, уявна частина власної енергії має такий квадратичний внесок серйозний, так? І тоді можна вважати, що це квазічастинка. Але квадратичний внесок в експерименті, у вас там будь-яка температура чи домішки, вони цю штуку будуть розмивати. І тому питання стає таке чисто, я сказав, більш філософське, при тому, що це все одно розмивається, і що все одно власна енергія буде мати і квадратичну, але квадратичну залежність, яка змінюється, яка не від нуля, при нулі вона не буде дорівнювати нулю. А так, то чи вважати це квазічастинками, чи не вважати, мені здається, що це дуже просто. Звісно, це квазічастинки, які добре описуються цією, при формалізмі функції Грін. Добре, стосовно функції Гріна, це я минулого разу не те, що розповідав, а я просто так флешнув і намагався просто нагадати, що таке функція Гріна для, ну, взагалі, не та функція Гріна, загальна функція Гріна, яка є у курсі, яка вводиться у курсі диференційних рівнянь. Як вирішувати диференційні рівняння, що у квантовій системі це от є певним пропагатором, а я в даному випадку це пропускаю. Давайте знову сюди, звідки я пішов, так? Що те, що у нас, ну, у нашій тепер квантовій системі, те, що ми розглянули, ну, от на прикладі взаємодії електронів з фононами, функція Гріна, оця одягнена так звана, це є просто ряд, так? Ряд, що гола функція Гріна плюс функція Гріна гола, потім яка є ймовірність розсіяння, так, а потім далі вона продовжується. Ну, до речі, оці петлі, які я малював, так? Ну, давайте я зупиню, так. Вважаючи, так, тоді, що ви не знаєте тоді про сумування діаграм Фейнмана, я тоді ще раз повторю, що, власне, оце сумування діаграм, воно є просто геометричною прогресією, сумою геометричної прогресії, тому що можна записати у такому вигляді це значить, що, ну, і намалювати такими картинками. Що тут ще? Лінія – це еволюція. Ну, як правило, зручно вважати, що у нас вертикаль асоціюється з часом, тому стрілочка – це розповсюдження ферміона з часом. Причому, якщо ми розглядаємо збудження, ферміонні збудження, то вони можуть бути двох знаків. Вони можуть бути там електрони, наприклад, і дірки. Відповідно, якщо у нас електрон, ми малюємо стрілочка в один бік, то дірку у нас тоді стрілочка буде в інший бік, вона неначе у часі подорожує в інший бік, у такому просторі.
Кожний такий нот, коли лінії розходяться, з одної лінії виникає дві лінії, це процес розсіяння. І така хвиляста лінія – це от фанон. У даному випадку мається на увазі, що у нас от збудження подорожувало у часі, далі воно розсіялося, мається на увазі, у нас з'явилося інше збудження з іншим, це померло, інше народилося, ця квазічастинка померла, інше народилося з іншим імпульсом, з іншою енергією, але при цьому народився і фанон. Але далі є ймовірність того, що цей фанон назад поглинеться цією ж частинкою, так, ну, цією ж системою, але таким чином, що в результаті знову у вас буде система знаходитися у такому самому стані, з якого і починали. І це взагалі є умовою визначення функції Гріна, що функція Гріна – це є амплітуда ймовірності системи, яка починала в певний момент часу у якомусь стані, що в інший момент часу, у другий момент часу вона буде залишатися у цьому стані. Тому це є отака графічна репрезентація от такої функції Гріна, яка так була визначена. Але це не цієї функції Гріна, а це такої функції Гріна, якщо у нас електрон один раз розсіявся, а потім поглинувся. Але він може розсіятися два рази, може три і так далі. І, власне, у вступі саме і показано на пальцях, що от різні типи розсіяння, вони, в принципі, у такій прогресії, вони розпадаються, можна сказати, що можна в результаті розглядати їх суму. Так? Ну і головне, що справді це є геометрична прогресія, тому що різні шляхи можливі ми складаємо у амплітуди ймовірності, а на різні процеси протягом одного шляху ми перемножаємо. Таким чином ми виділяємо певний оцей член, який є розсіяння, власна енергія помножити на функцію Гріна, голу функцію Гріна, так? І таким чином, власне, оце є геометрична прогресія. А це я знову ж таки зробив відступ, так, виходячи з того, що ви кажете, що вас не було минулого разу. Але тепер дивіться, що спільного між оцими двома процесами, між розсіянням через електронну взаємодію і через взаємодію електронів і фанонів. Спільне наступне, що от у нас після взаємодії у даному випадку залишається один електрон, ну чи дірка, оскільки я все показував на дірках, давайте це називати діркою. От у нас була дірка, у нас залишається одна дірка, і тут залишається одна дірка, бачите? Але тут разом з цією діркою у нас залишається фанон, а тут разом з цією діркою залишається електрон, діркова пара, так? Де там, пам'ятаєте, от у даному випадку, це так можна намалювати. Отут у нас залишалася електрон, діркова пара, а тут у нас залишався фанон, так? І по структурі цієї взаємодії, власна енергія, це у нас є згортка густини електронних станів електронів саме, так? З спектром певним, спектром, у даному випадку це буде, ну тут дельта-функція, але ми дельта-функцію можемо замінити на спектр цілий фанонів, і це буде просто згортка з цим спектром фанонів, так? А тут оця штука визначає, можна сказати, спектр електрон-діркових пар. Електрон діркових пар, що таке спектр, і він позначається отак, ну це от можна сказати спектр електрон діркових пар, а це спектр фанонів можливих. І оце і називається двохчастинкова спектральна функція, ну двохчастинкова, тому що частинки це у нас ферміони, так, вважаються, так. А бозони – це от два ферміони, вони складають бозон, тому це кожен бозон вважається дає двохчастинковий спектр. Так? У даному випадку, бачите, це називається, оцей спектр називається електронною сприйнятливістю. Що таке електронна сприйнятливість? Це от у вас електронна сприйнятливість – це амплітуда ймовірності системи, ну, скажімо,
якщо ми говоримо про реальні речі, так, а не про комбінацію реальних і уявних, які просто, ну, які для зручності, ну, і в принципі можна вважати, що нас, що наш світ є отакою комбінацією уявних і реальних, які в експерименті потім ми бачимо реальними, так? Так от, ймовірність системи сприйняти якесь збудження, яке має свою енергію, воно визначається от цією ймовірністю народження електрон-діркової пари. Тому що от якщо у вас є певна енергія, так, відповідно, у вас цю енергію може спожити цей електрон, і тому що він вилетить тоді над рівень Фермі. Якщо ця енергія маленька, так, менше, ніж різниця ця, то цей вже електрон її не може спожити. Тому бачите, у вас ймовірність спожити енергію буде чим більше, тим більше ця енергія. Значить, поглинути квант енергії певний, ну, фотон, да, у даному випадку. Фотон, ну, чи фонон квант енергії, чи якесь інше збудження. Електронна система, отака електронна система, коли у вас є море електронів, і рівень цього моря визначається рівнем Фермі, але над рівнем Фермі є незайняті стани. То от воно може споживати енергію, це море. От електрони з-під рівня Фермі можуть споживати енергію, поглинати енергію, виходити над рівень Фермі. Ну і це називається електронною сприйнятливістю. Ну і розумієте, я ж отут показував, що це записується, чи там далі покажу, добре, тут повернуся, що ця сприйнятливість записується просто відповідно як ймовірність електрона вилетіти сюди і ймовірність знайти, помножити на ймовірність знайти певне місце тут, так? Ну і загалом я просто от тут написав так, коли я буду писати такого типу, це от можна сказати великими мазками, тому що вона показує, що у нас власна енергія, у даному випадку кажемо про власну енергію, не тільки про уявну частину, а взагалі власну енергію, ну, можна показати насправді, як і реальна частина власної енергії також пов'язана, але можна сказати, що комплексна власна енергія пов'язана з комплексними функціями, з функцією Гріна системи, це яка описує електронну підсистему, і функцією бозонний спектр. Оце бозонний спектр. Причому цей бозонний спектр, він може бути як справді бозонним спектром, як спектром там, наприклад, спінових флуктуацій, так і спектром електрон-діркових пар. Це називається polarization bubble, поляризаційна бульбашка, так? Що у вас система поляризована, тому що у вас вона знаходиться у збудженому стані, тому що електрон, значить, з'явилося дві збуджених частинки. Вона була зовсім не збуджена, так, в основному стані, а потім для того, щоб поглинути фотон чи фонон, якийсь бозон, вам треба цю систему перевести у такий збуджений двохчастинковий стан. Так? Зрозуміло? Є питання? Зрозуміло. Так, добре. Так от, власне, але якщо для фононів, я кажу, що у нас є фононний спектр, F це фононний спектр, і, як правило, пишуть альфа сквад F, тому що альфа це от коефіцієнт взаємодії електронів і фононів. Ну і виходить, що без альфа сквад F, ну, воно у даному випадку не зустрічається окремо. Так, у вас фононний спектр, це треба вам з інших методів отримувати фонони. От якщо взаємодія з електронами, то завжди входить і коефіцієнт взаємодії. Тому це називають альфа сквад F. Електронна сприйнятливість, так, вона записується як, знову ж таки, як кореляція двох функцій. Тут функції електронів нижче рівня Фермі з
розподілом дірок вище енергії Фермі. Відповідно, для того, щоб вона працювала, треба таким чином, щоб була і тут густина електронних станів, і там густина електронних станів, і на певній енергії. Так? Ну, і для кожної такої функції можна записати певний інтеграл. Ну, і я це розповідав на пальцях, але загалом от більш якось правильно, так, і по-теоретичному, це от називається функцією Лінхарта, так. І функція Лінхарта, вона визначається от через, власне, ну, знову ж таки, нам зрозуміло, тут можна вже згадати, що у нас є і імпульс, і у нас оця кореляція береться як по енергії, так і по імпульсу. Так, у нас і імпульс то треба корелювати, і енергію, і таким чином у нас такі там буде сума, там у даному випадку сума по енергіям написана. Ну, це окрема тема, що теоретики рахують енергію в так званих мацубарівських частотах, і тому рахують як суму мацубарівських частот, різниця між якими визначається температурою. Таким чином можна системи з температурою рахувати. Але ну і по імпульсу, власне, теж є така кореляція по імпульсу. Ну, загалом я просто замість такої складної формули, так, буду ну, далі, чи там, коли буду розповідати про купрати, писати от таким чином. І просто ви тоді знаєте, що у вас це є певна кореляція, це не просто кореляція, от записати інтеграл по кореляції, а це певна інтегральна функція, де у вас просто, ну, такого типу кореляції, яку завжди можна написати. Як собі зрозуміти, що таке от кореляція? І ця кореляція, вже я про неї згадував минулого семестру, коли говорив про методи, ну, і про методи нейтронного розсіяння, так? І про також от про поняття це вже цього семестру про нестинг Фермі поверхні. Тому що для того, щоб от зрозуміти, коли у вас, коли про ефект Пайерса розповідав і коли говорив, що для того, щоб зрозуміти, коли система нестабільна, так, нам треба зрозуміти, наскільки у нас ця система, ну, може, щоб зрозуміти, наскільки вона може знижувати енергію, то тут так само нам треба зробити оцю процедуру кореляції, автокореляції у даному випадку. Ну, тут ви бачите, що це теж для визначення електронних оцих от властивостей. Це, власне, те саме. Виходить, що тільки якщо ми робимо отаку кореляцію, автокореляцію, от в даному випадку для Фермі поверхні, робимо на рівні Фермі. Але що це означає по фізиці? Що нам цікаво дізнатися, як електрони розсіюються як функція, як електрони розсіюються як функція імпульсу, так? Ну, от різні там дифракційні штуки. І як електрони можуть розсіятися, якщо це пружний процес? Якщо це пружний процес, він не призводить до зміни енергії, а призводить тільки до зміни імпульсу. Але електрон, якщо він знаходиться в кристалі, він не може довільно змінювати імпульс. Він може змінювати імпульс тільки якщо є вільні місця. Тому зрозуміло, що таким чином розсіятися може от частинка. От така частинка, ну, от електрон, який знаходиться вище рівня Фермі, він може розсіятися у інше місце пружно. Яким чином? Він може просто знайти з іншим К, ну, може розсіятися, тому що він знайде місце з іншим К, тому що вільні місця, вони є, але вони теж знаходяться от на дисперсії при різних К. Так само дірка може розсіятися тут. Зрозуміло, що казати, що електрон може розсіятися на нижче рівня Фермі, сенсу немає, тому що йому для цього треба знайти дірку, так? Ну, там ми кажемо,
оцей взагалі оця мова, мова росіяння, квазічастинковий підхід, він працює, це називається одночастинкові збудження. Це означає, що якщо у нас є одне збудження, то от у нас є тільки електрон над рівнем Фермі, чи у нас є тільки дірка, тут тільки дірка під рівнем Фермі, так? Так от, у даному випадку електрон, якщо ми посадимо електрон над рівнем Фермі, то йому для того, щоб розсіятися, він має перейти на інший імпульс, так, дає вільні місця. А це для того, щоб зрозуміти, у якому напрямку більше таких місць, нам просто треба прокорелювати, треба зробити кореляцію, тільки у досі я робив це для енергії, а тут можна при одній ті самі енергії зробити для імпульсів. І тоді ви будете мати, це вам дасть електронну сприйнятливість системи, яка у даному випадку буде просто пропорційна ймовірності розсіяння під різними напрямками. Ну і ця ймовірність розсіяння, пам'ятаєте, вона власне виходить, що ця ймовірність розсіяння, вона і буде входити у той там у ту величину, яку ми будемо, ну, яку ми за допомогою якої ми оцінюємо, чи енергетично вигідно от системі перетворитися на, ну, сформувати якесь додаткове впорядкування, як ефект, ну що є суттю ефекту Пайерса. Але тут знову ж таки важливо, що така система може перейти у інший стан, у такий більш впорядкований стан, тільки якщо є от механізм розсіяння. Добре, я думаю, що це приклади автокореляції. Мені здається, що я їх взяв просто з минулого семестру, показати, що власне, що такі системи, ну що показують такі системи, це те, що в залежності від рівня Фермі у вас буде певна картинка можливих розсіянь, можливих пружних розсіянь. І вона визначатиме власне, ну, вона визначатиме, ну, різні процеси, наприклад, дифракцію електронів і, ну, я просто задумався зараз, тому що зрозуміло, що треба знову ж таки розділяти і казати окремо про енергію і про імпульс, тому давайте так, що будь-які процеси розсіяння, вони відповідно будуть ділитися на процеси розсіяння з втратою енергії, процеси розсіяння такого пружного розсіяння, але з розмішування по імпульсу. І про це треба казати окремо, звісно, але зрозуміло, що ці процеси будуть впливати на от розсіяння електронів, коли електрони розсіюються буде визначати мобільність, те, що Андрій, ти розповідав про графен, так, відповідно, чому мобільність, чому довжина пробігу, вона у графена менше. У графена вона менше, тому що фермі поверхня графена, вона просто перетворюється на точку. А якщо у нас в даному випадку, от коли я роблю таку автокореляцію, так, то я вважаю, що у нас усі процеси такого розсіяння, там точка-точка, стан-стан, вони однакові. Але, скажімо, якщо у нас от топологічні ізолятори, у яких на поверхні, якщо тут у нас у кожному стані електрон знаходиться, ну, має два стани з протилежними спінами, так, то це означає, що у нас, в принципі, електрон, якщо тут вільне місце, то електрон звідси знайде собі завжди там вільне місце. Але от у топологічних ізоляторах, я вам показував приклади спектрів, що на поверхні поверхневі стани, вони мають фермі поверхню, але тут у кожному стані електрони вже з одним тільки спіном. А, ну, от у топологічних ізоляторах цей спін виходить, дивиться отак по дотичній до фермі поверхні. І виходить, що от звідси
електрон зі спіном у цьому напрямку вже не може розсіятися от сюди, тому що там є місце для електрону з таким напрямком. А йому, відповідно, щоб розсіятися, треба ще й перевернути спін. А перевернути спін для цього йому треба розсіятися, обмінятися спіном з якимось, скажімо, з магнітною домішкою. Якщо у вас є магнітна домішка, то він може на ній розсіятися, обміняти спін і стрибнути сюди, але тільки тому. І саме тому транспорт розсіяння у топологічних ізоляторах, воно настільки мале, і це, можна сказати, іноді називають топологічною захищеністю. Хоча цей термін має і інші значення. Добре, власне, ці штуки я це малював, мабуть, для того, щоб сказати, що от коли у вас є якісь цікаві особливості, такі як нестинг, так, поверхні Фермі, то у вас спектр розсіяння буде мати теж особливості, буде мати особливий цікавий спектр. І найперше, цей спектр розсіяння, він проявляється, один з яскравих його ефектів – це от ефект Пайерса. Але бачите, я вам казав, що ефект Пайерса – це коли у вас з'являється новий порядок, то у вас модифікується потенціал кристалічний. І це означає, це такий когерентний ефект. Це означає, що тепер електрони на цьому потенціалі розсіюються когерентно, і вони, наслідком є зміна електронної структури. Але якщо за певних умов такого не вистачить взаємодії, щоб знизити енергію, щоб стався ефект Пайерса, не дивлячись на це, канал розсіяння у нас є досить великий. І це означатиме, що у вас в системі спочатку буде оце розсіяння буде проявлятися як такий не когерентний ефект, а просто буде сильне розсіяння от у цих напрямках з такими векторами. І на електронній структурі ви будете бачити ефекти цього розсіяння як ефекти власної енергії. Таким чином можна собі уявити, що якщо у вас система, так, ми певним чином змінюємо там тиском чи якимись маніпуляціями, змінюємо фермі поверхню, і вона приходить у такий, як правило, не ідеальний, але з'являється певний нестинг. Мається на увазі, що з'являється структура на автокореляції, це передбачається певна структура отакої двохчастинкової спектральної функції. Двохчастинкової спектральної функції – це ймовірність, я не буду повторюватися. То спершу на спектрах вона буде проявлятися просто як збільшення сигма-2 штриха. Так, у вас буде певне розмиття. Але потім, коли у вас за певною критичною межею стане впорядкування таке з дальнім порядком стане вигідним, у вас з'явиться тоді нова структура. Виходить, що у вас спочатку з'являється таке затухання, а потім воно переходить у такий, спочатку це не когерентний процес, а просто розмиття, а потім воно буде переходити в когерентний процес. Добре, я тепер скажу трошки про купрати. Про купрати я буду окрему лекцію казати, але розмовляти, але розказувати. Але хочу сказати, що от крім фононів, у системах таких от як купрати, є певний ряд систем, чи магнітні, чи вимушено магнітні із-за взаємодії, коли з'являється магнітне впорядкування. І коли з'являється магнітне впорядкування, то у вас є можливість там спіном обмінюватися спінами. Зрозуміло, що система тоді теж скорельована, що у вас електрони там на сусідніх атомах вони пов'язані, і вони часто займають там протилежні спіни. Це називається антиферомагнетизм. І от у таких системах можуть існувати спінові хвилі, які, в принципі, також описуються схожими залежностями оцієї сприйнятливості, електронної сприйнятливості. Просто оцю сприйнятливість можна розділити на чисто електронну, яка заряд, і спінову, коли оцей процес переходу, коли електрон переходить в інше місце і з'являється електрон-дірка, у них
можуть спіни бути однакові, і тоді це чисто такий електронно-електронна взаємодія, а можуть бути спіни різні, і тоді оце спінова компонента. І оце називається спіновою сприйнятливістю. Цю спінову сприйнятливість найкраще можна поміряти нейтронами, тому що от нейтрони – це частинки, які мають спін, і вони саме вони можуть віддати свій спін системі, вони можуть перевернути свій спін, а можуть не перевернути. І тому детектор нейтронів, він може бути спін резолт, і ви можете сказати, чи перевернув нейтрон спін, чи не перевернув. І таким чином ви можете сказати, розсіявся електрон на чомусь, що спін перевернуло, а це спінові флуктуації, чи на тому, що спін не перевернуло. А це можуть бути як отакі електрон-діркові збудження, так і фонони. І нейтронна спектроскопія, от вона саме гарна тим, що ми можемо тоді дивитися канали з перевертанням спіну і неперевертанням один з одного відняти. Таким чином ми віднімемо фонони і оцю поляризаційну компоненту електронів, а залишимо чисто спінову. І виявилося от для купратів, що там цікава така історія спостерігається для спінової компоненти, оцей спіновий двохчастинковий спектр. Він має таку досить таку цікаву структуру. Я в даному випадку не буду вже, закінчується лекція, не буду на цьому сильно зупинятися, а просто скажу, що ця структура в імпульсно-енергетичному просторі виглядає таким чином. Причому виглядає таким чином. І от, власне, те, що я вам, коли буду розповідати про купрати, це скажу, тому що це один з таких важливих, я вважаю, наших результатів, що ми показали, що для купратів от власне роль оцієї функції, яку треба згорнути з функцією, ну чи прокорелювати, як я кажу, з функцією Гріна, щоб отримати власну енергію, відіграє саме магнітна спінова електронна сприйнятливість, ота сприйнятливість, яку ми бачимо в експерименті. І, в принципі, ви можете здогадатися так, що для того, щоб це довести, вам треба мати одну функцію, мати іншу функцію і подивитися, наскільки результат їхньої кореляції це те, що ми бачимо в експерименті. Ну от, мабуть, на цьому на сьогодні все. Чи є у вас питання якісь? Я, мабуть, так задаю питання про питання, що у вас немає бажання на нього відповідати, да? Ні, мені ж треба опрацювати це все. Як? А, опрацювати? Так. Добре. Так, я зупинив.